Вітаю. Тема сьогоднішнього уроку – Воєнні дії в 1915 1917 роках. Працюємо за планом. Горліцька битва, Брусиловський прорив та воєнні дії в 1917 році. У березні 1915 року російська армія почала наступ. І оволоділа фортецею Перемишль. Але 2 травня німецькі війська прорвали фронт в районі Горліце, що знаходиться Південніше Кракова. Ці дії війшли в історію під назвою Горліцький прорив в середині вересня 1915 року Росія втратила майже. Всю Польщу, Литву, Східну Галичину, Північну Буковину, частину Волині, Білорусії і Латвії. Якщо проаналізувати цифри, то вони дійсно вражають втрати у живій силі 100 тисяч убитими, 700 тисяч пораненими і 900 тисяч полоненими. Практично це була половина всієї російської армії. На східному і західному фронтах вперше в історії війна стала позиційною або окопною. Щоби уявити собі, що значить окопна війна, давайте з вами проаналізуємо джерело Лист солдата Першої світової війни Андрія Рубльова. 9 травня 1916 року. Пишу своє життя, в окопах стоїмо більше місяця і чогось чекаємо. Ось ось підемо вперед, навіть ті, хто давно служать, невеселими стали. А в окопах кожного дня того поранять, того вб'ють. Живу так. Як прожив час день, слава Богу. Безперервно кулі пускає австрієць, а за мною не журіться. Привіт всім всім до побачення. На Західному фронті в цей час відбувалися надзвичайно серйозні події. Почалися затяжні літні бої під Верденом на Західному фронті, які взагалі увійшли в історію під назвою Верденська м'ясорубка. І союзники в той же час. Почали вимагати від Росії наступу на Східному фронті. Це зняло б на Заході напругу, і німецькі війська змушені були б передислокуватися на Східний фронт. Як просили союзники, так, власне кажучи, Росія і зробила у червні вересні 1916 року. Російська армія розпочала контрнаступ, який увійшов в історію як Брусиловський прорив. Перед вами генерал Брусилов. Якщо подивитися на карту боїв, то ми побачимо лінію фронту перед Брусилівським проривом і бачимо зміну конфігурації після брусиловського прориву. Для того, щоб уявити собі, що ж прийшлося подолати російським солдатам, подивимося і послухаємо джерело. Проти військ Брусилова по всьому фронту тягнулися три укріплені смуги на відстані 3-5 кілометрів одна від одної. Кожна смуга з цих трьох е складалася не менше, ніж з трьох ліній окопів на відстані 150-300 кроків. У глибоких окопах ходили не пригинаючись. Укріплені смуги були оплетені колючим дротом. Перед фронтом сітка дроту складалася з двох десятків кілків. На найбільш небезпечних ділянках до дроту було підключено струм високої напруги. Смуги містили також замасковані міни, кулеметні гнізда та запасні позиції для легких гармат. От треба було здолати такі перешкоди для того, щоб здійснити Брусилівський прорив. У 1916 році до осені російські війська зуміли зайняти Південну Галичину, Буковину і зупинилися на лінії Золочів, Галич, Станіслав, Ворохта. Фронт знову стабілізувався. Австро-угорська армія в результаті Брусилівського прориву втратила до півтора мільйона забитими, пораненими та полоненими. Обидві армії і російська, і австро-угорська, через нестачу зброї, продовольства та обмундирування були неспроможні продовжувати подальші наступальні дії. Який же вплив мав брусиловський прорив? Ну, Німеччина припинила наступ на Верден і перейшла до оборони. Італія врятувалася від поразки. Румунія вступила у війну на стороні Антанти. Австро-Угорщина втратила можливість вести подальші воєнні дії. 1917 рік російське командування планувало розвинути успіх і розпочати наступ на всіх фронтах. 31 червня 2017 року розпочався початок наступу росіян на Південно-Західному фронті. Німецькі і австрійські війська наступ зупинили. Росія зазнала катастрофічної поразки. До серпня 17-го року російські війська залишили Тернопіль і Чернівці. Війна знову перетворилася в окопну або Опозиційну війну. Для того, щоб уявити собі весь жах воєнних дій, подивіться, будь ласка, на ці ілюстрації. Це випалена земля, яка залишалася після боїв. І на морі, і на суходолі результати були страшними. Не треба забувати, що під час Першої світової війни було вперше застосовано. Гази, от ви бачите якраз на передньому плані бійці, які знаходяться у протигазах. Підсумки у наслідок Брусиловського прориву німецьке командування остаточно зупинило наступ на Західному фронті. Італія уникла поразки, Румунія заявила про свій вступ до Антанти уперше в історії, Перша світова війна. Перетворилася на позиційну або окопну війну. На початку 1917 року війна не принесла перемоги жодній з воюючих сторін. Дякую. До побачення.